Зараз особливо багато є таких випадків. Люди, які хочуть заробити на цвітному металі, на чорному металові. І вони беруть різні підозрілі небезпечні речі і несуть їх в пункти прийому. І ці пункти прийому часто що підриваються самі, а буває, навіть до них не доносять, щоб вони підриваються до місця пункту прийому. Це є дуже велика в нас зараз проблема. Також є проблема, діти теж хватають незрозумілі предмети. Весна прийшла. Вони беруть різні ці предмети і несуть як додому, так і в школу, в різні навчальні його заклади. Була практика, що ми зі школи вивозили предмет, приніс хлопчик. Пораджу батькам теж контролювати своїх дітей, дивитися, що вони переносять на подвір'я, з чим вони граються та розважаються. Також контролювати. Є групи розмінування, які на передніх лініях постійно працюють. Їм доповідати, люди знають, чим мають діло і будуть займатися цими справами. Буває таке, лежить предмет, наприклад, новий вогнегасник, нова сумка, там бронежилет воєнний може лежати новий, який зі сторони, як дивиться, він має тягу його підняти і схватити. В ньому може бути, навіть от сумку береш, піднімаєш, може бути взрив під час цього. Може бути ігрушка лежати дитяча. Під час того, як людина її бере в руки, теж відбувається взрив. От лежать, наприклад, демо, лежать нові пласкогубці затискачі. При підходженні до них іде взрив. Буває таке, лежить міна на віду. Всі зрозуміли, приїхали навіть сапери, лежить міна. Думають, як її знешкодити. Тільки починають її стягувати, щоб перевірити, чи під низом немає міни, секретки, обманки, відбувається взрив в тиловому місці. Задають питання, як це вийшло. Міна ця, замисел був такий. Вона ложиться спеціально для того, щоб підірвалися в тилу. Є позиція, видно, що вона захищена, мирна, з неї можна вести подрив, можна сховатися. Розрахунок іде на те, що люди сядуть в тому місці, буде знешкоджуватися ця міна. Тільки при знешкодженні цієї міни буде взрив там. Коли визначили заміновану ділянку, можна проводити позначки штатними методами, флажками. Ну, це вже група розмінування таким займається. Позначками стоп-міни, що йде процес. Також можна робити їх і підручними методами. Наприклад, люба палка, кирпичі, все, що є, робити позначку, що там щось знаходиться. Складати кирпичі в кучу, взяти палку, зламати, наприклад, любу, втикнути в землю біля міни, 10 см від міни, 15 см. Зробити позначку ізолентом, скотчем, бінтом перемотати. Також бутилку положити. Обов'язково теж під час розмінування території, якщо виявлено, що там є міни, йдеш, повинен бути прохід, навіть підручними засобами. Вложити палки, вложити пачку сигарет, вложити якусь бутилку, щоб було видно, як ти йшов, щоб ти по цьому міг вернутися назад.